Займатися музикою, щоб підтримувати єдність українців. Саме цим під час війни керувався засновник проєкту «Махно» Сергій Красний. Та його творчість стала корисною не тільки для цивільних. Керівництво ТРО звернулося до учасників гурту з проханням написати гімн для сил територіальної оборони. Учасники проєкту «Махно» погодились. І вже результат був, тобто сказали, що всім, кому поки що вмикали, це подобається, це в точечку, всім подобається. Свою діяльність власник студії Soundworks Павло Грендач вважає творчою відповіддю на ситуацію, що склалася в Україні. Своїм полем бою у цій війні Павло вважає культурний фронт. З самого початку війни ми вирішили, що так як ми люди музики і люди мистецтва, ми маємо тримати культурний фронт. Тому що перемога, в першу чергу, вона народжується в голові, реалізується на полі бою. Так і народився проєкт «Махно» саме для того, щоб підтримати не тільки військових, взагалі всіх українців. Павло та Сергій активно займаються волонтерською діяльністю. Її напрямки інколи відходять далеко від музики. Такі соціальні напрямки, які ми пишемо на військову або патріотичну тематику, ми намагаємося за можливості робити або за донат, або взагалі безкоштовно, як, наприклад, для хлопців ТРО. З цього часу з'явилося багато інших волонтерів, з якими ми якось намагаємося робити разом добру справу, а іноді це навіть просто перевести якийсь груз від одного волонтера до іншого. Іноді це фізично допомогти, іноді навіть стояти, готувати. Загалом, за час існування проєкту «Махно» на музичні майданчики вже випустили 6 треків. На цьому зупинятися не планують. Ряд проєктів наразі в процесі. Фрагментом одного з них вони поділилися з журналістами 9 каналу. Наступна пісня буде «ТРО і ЗСУ». Так буде називатися. І вона більш молодіжна, вона, можна навіть сказати, клубна. От, і вона теж про бійців. Рознесе про них легенди сили, старий Дніпро. Як на війну захищали ЗСУ і ТРО. Що за хлопці поблизу ТРО і ЗСУ? Робить з ворога зіро ЗСУ і ТРО! Стиль музики, в якому працюють «Махно», сформований самими бійцями, діляться учасники проєкту. Адже на написання пісень та музики їх надихають наші героїчні військові. Максим Фандій, Дар'я Візер, Тарас Іванов, новини 9 каналу.